17 рівно, новини на телеканалі ЮАСУМ і мої вітання. Керівництво Сумської облдержадміністрації продовжуватиме виконувати свої обов'язки. Голова адміністрації та 5 його заступників не будуть писати заяви на звільнення, доки новообраний президент України не визначиться із кандидатурою нового очільника Сумщини. Про це сьогодні нашим журналістам сказав перший заступник голови обласної адміністрації Вадим Акперов. Будемо працювати до зміни керівництва. Як тільки зміниться керівництво, ми передамо всі справи, адже ми не можемо просто так бросити і піти. Все це буде, ну, по-перше, безвідповідально з нашого боку. По-друге, ну так не може бути згідно законодавства. Як тільки з'явиться нове керівництво, нова команда, так само я особисто, я думаю, як і всі заступники, напишемо заяви, передамо всі справи і хай працюють. Добрий путь. Нагадаю, сьогодні зранку відбулася інавгурація президента України Володимира Зеленського. Він заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Туди приїхали попередні президенти України та близько 60 представників інших держав. Втретє відклали засідання щодо розгляду апеляційної скарги адвокатів вдови Анатолія Жука. На початку засідання адвокат Ганни Жук Анатолій Романюк подав клопотання про проведення засідання у закритому режимі. Це клопотання підтримали інший адвокат Олександра Ковальова. Від потерпілої матері Анатолія Жука надійшло клопотання про відкладення засідання у зв'язку з лікуванням жінки у стаціонарі. Заяву Жук Олександрівни, де вона просить розгляд справи, вона є апелянтом по даній справі, і вона просить дане судове засідання відкласти в зв'язку з тим, що вона не може з'явитися, вона перебуває на стаціонарному лікуванні, довідка відповідно надана до матеріалів справи. Ми підтримуємо таке клопотання, тому що людина, ну це бачите, я не можу казати, де вона перебуває, тому що преса знаходиться. Вона, довідка є, вона тяжко хвора, да. Тому вона бажає, вона писала апеляцію, вона бажає присутніх бути. І я думаю, суду не безразлична її думка теж по цьому поводу. Підтримали цю заяву і захисники Ганни Жук Анатолій Романюк та Денис Курбатов. Прокурор із таким не погоджувався. В апеляційній скарзі апелянт висловила свою думку з приводу судового рішення слідчого судді і висловила свою позицію щодо його обґрунтованості. Вказана апеляційна скарга може бути оголошена в судовому засіданні. Є представник потерпілого, який може надати обґрунтовані юридичні правові пояснення з приводу особи, інтереси якої він представляє. Тому я вважаю за можливе продовжити судовий розгляд. Я суду ухвалила заборонити клопотання потерпілої. У нас є апелянт даного кримінального провадження та відкладу обвинувачення з перебуванням на стаціонарному лікуванні. Наступне засідання призначили на 13 годину 21 червня. Нагадаю, 2 серпня 2018 року екс-депутата Анатолія Жука знайшли вбитим на власному подвір'ї. Смерть настала від 2 вогнепальних поранень. 7 вересня прокуратура Сумської області повідомила, що підозрює Ганну Жук у вбивстві свого чоловіка. 8 серпня до Національної поліції Сумської області надійшло 3 заяви, що донька, дружина та водій вбитого екс-депутата зникли. За інформацією прокуратури, вони знаходяться на території Російської Федерації. Зарічний районний суд міста Суми задовольнив клопотання прокуратури про обрання Гані запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою заочно. Її захисники оскаржують це в Сумському апеляційному суді. У Сумах вшанували пам'ять загиблих через політичні репресії. У неділю, 19 травня, біля центрального кладовища до пам'ятника поклали квіти. Хто туди прийшов – далі. Тьотя була репресована, царство її небесне, вона якось відразу померла, а я ще дівчинкою була, не встигла я розпитати. Я її внучата-племінниця, дуже сумна, тому що вона вийшла заміж, народила дітей і жила з чоловіком, який був родом з Західної України. І вони там жили. Але в 37-му році її заарештували і розстріляли як польську шпигунку. Загнали, розстріляли, і хто на де. І діда викинули десь з вагона. Все, ми залишились голодувати. Єлі вижили. Мати, сестри і я.
де безневинно стріляли, розстрілювали тільки за те, що мали свою думку. Йдеться про всі жертви, починаючи з моменту оголошення більшовиками червоного терору з 1918 року. І сюди ж можна включити репресії проти інакомислячих, так би мовити, політичні репресії вже після Другої світової війни, тобто 1950-1980-х років. Давайте не забувати, що поет Василь Стус помер в тюрмі, коли вже, скажімо, відбувалась перебудова. Тому ми не можемо виокремлювати якихось окремих жертв. Це жертви тривалого періоду тоталітаризму. Сказати точну цифру репресованих не можна на сьогоднішній день. В Сумах, наприклад, справжнім місцем розстрілу під час великого терору було Холодногірське цвинтар. День пам'яті жертв політичних репресій відзначають згідно з указом президента України від 2007 року у третю неділю травня. Тетяна Юхта, Валерій Ковленко. Новини на ЮА Суми. Три локації, 17 виконавців та 10 годин живого звучання. Так, у Сумах втретє відбувся день вуличної музики. Просто небо музиканти виконували композиції різних жанрів. Подробиці далі від моєї колеги Юлії Ніколаєвої. Розпочався фестиваль по обіді біля Альтанки. За дві години музика залунала біля пам'ятника цукру. Від страху крем друк вибіля на ранок риготали. Я тільки за, підтримую, тому що навіть люди, які не знають про те, що є така програма, але опинившись у місті, доводять, що життя бурлить, що є на що подивитись і послухати, і за це нашому місту великий плюс. І це нашому городу дуже великий плюс. Проходила повз і почула музику, підійшла подивитися, послухати. Але не в захваті, якщо чесно. Я вважаю, що співак, який співає, не повинен мати дефектів речі. Мені дуже подобається ця музика, тільки там матюкаються, мені це не подобається. Руслан Тертишний з Лебедина грав просто небо, блюз та рок-н-рол. Хвоста об килим буде ради, комусь сьогодні не жить. Я спочатку планував подивитися на реакцію якби публіки. Якщо хотілося б їм більше танцювати, ми більше зробили удар на танцювальні композиції. Але я дивлюсь, що трішки так, млявенька публіка була, тому я трішки переграв. І ми зробили під кінець дещо такі спокійніші речі. Нецензурних слів у мене в піснях взагалі немає. Можливо, деяка така інвективна лексика є, ну це не... Вона вся нормативна. Наступний грав гурт «Папа кричи». Вони разом виступають 3 роки. Загалом виконують авторську музику. Це приблизно щось із початку 20-го століття. Така стара музика ми граємо. Ну, якщо їх підняти, трошки від російського року, трішки є ще від чогось там. Ну, так, трішки від джазу, але джаз я не вмію грати. Це не буде джаз. За джаз в нас відповідає Андрій, він трубач. Ось він буде джазові вставки робити на трубі. Таке щось своє авторське, але не авторське у розумінні бардовської пісні. Щось авторська музика. Тут 4 у нас таких представника, саме на цій локації. Тут більш легка музика, така акустична, гітарки, флейти. У нас сьогодні буде труба. Концерт біля пам'ятника цукру тривав 2,5 години. Кожен виконавець на свій виступ мав по 25 хвилин. Це остання, третя локація. Саме неї завершиться День вуличної музики у Сумах. Тут сьогодні виступатимуть 7 музикантів. Триватиме концерт до 10-ї вечора. Юлія Ніколаєва, Анна Погребна. Новини на ЮА Суми. Цього року понад 50 міст України долучилися до цього проєкту. Вперше ідею фестивалю вуличної музики «Просто небо» у середмісті втілили у 2007 році у литовській столиці – Вільнюсі. На цю годину в мене все. О 19:00 підсумуємо новинний день. До зустрічі на ЮА Суми.